Спортсменів запрошуємо в першу чергу це гостеприємність, друге це вищою кваліфікацією тенісу. Тобто ми стараємося проводити турнір так, щоб всім було цікаво. Ну і стараємося під всіх підстраюватись для того, щоб всім було комфортно. Помилки такі, що потрібно більше масовіше запрошувати спортсменів, а в іншому я задоволений. Я надію, що спортсмени теж. Плани на майбутнє такі, хочемо розширити, проводити в більших містах України. Наприклад, два турніри буде в Житомирі, один в Вінниці, один в Києві.